Вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. До вашої уваги інформаційний випуск за 21 вересня. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні дізнаєтесь про таке. Чергове засідання. Справа у вбивстві підлітка. Небезпека поруч. Харчові отруєння. Засідали. Сесія Хуцької міської ради. Комунікація з виборцем. Результати досліджень. Зима близько. Заготівля дров. Beauty Around Me. Молодіжний фестиваль. Триває розгляд справи про вбивство 19-річного Володимира Вереша з села Горонда. 10 січня внаслідок бійки хлопець загинув. Судові розгляди тривають вже півроку, а один з обвинувачених наразі під вартою. На судовому засіданні, яке відбулось 21 вересня у Мукачівському міськрайонному суді, розглядали речові та письмові докази, а також присутні переглянули відеозапис слідчого експерименту. Тож деталі засідання в наступному сюжеті. Вже півроку батьки вбитого Володимира Вереша чекають на покарання винних у смерті їх 19-річного сина. Помер Володимир під час бійки від удару битої по голові. Та з 11 хлопців, які тоді брали у ній участь, судять лише одного. У серпні з'явився ще один підозрюваний. Він наразі під домашнім арештом. Планувався 18-го суд, який не відбувся в зв'язку з тим, що суддя Гайруш був на лікарняному. На цьому судді повинні були об'єднати, щоб в місті розглядати, тому що це одні свідки, одні потерпілі, але не було суду. Мати Володимира Вереша сподівається на те, що ці дві справи об'єднають, та поки на лаві підсудних лише один підозрюваний. На черговому судовому засіданні розглядали письмові та речові докази. Це бита, яку вилучили в автомобілі. Так, це бита, яка вилучена в автомобілі, яка досліджувалася, як і продовжувала стилічне дослідження. За висновками судмедекспертів, як вже було наголошено попередньо, смерть хлопця настала від удару по голові. Смерть Вереша настала внаслідок важкої забитої черепно мозкової травми, яка супроводжувалася субарахноїдальними крововилами, крововилами у шлуночку головного мозку, забоєм головного мозку, важкого ступеня зразок травматичного набряку на дихальному головному мозку з виклиненням стовбурових відділів у великий потиличний протрузі, що явилися безпосередньою причиною його смерті. Долучили до справи і висновки фахівців щодо психологічного стану підсудного. На даний час психічним захворюванням не страждає, виявляє посттравматичний стресовий розлад. За своїм психічним станом може усвідомлювати значення своїх дій та керувати ними. Період інкримінованих йому дій хронічними психічним захворюванням, недоумством не страждав, не перебував у тимчасовому чи іншому хворобливому стані психічної діяльності. Варто додати і те, що лікарі виявили в крові підозрюваного алкоголь. Також присутні переглянули відеозапис слідчого експерименту. Я його вдарив в руках. Один удар, да, правий він упав. Він зразу скинувся, побіг в сторону дому за руку. Авто смерті Володимира підозрюваний винним себе не вважає. Наступне засідання відбудеться вже 22 жовтня, під час якого будуть опитувати свідків. Мати загиблого каже, цю справу навмисно затягують. Та все ж сподівається, усі винні будуть покарані. Якщо розглядати з точки зору справедливості, то тут мали бути 11. Ну, але прокурор так склав свій обвинувальний акт, що лише один на лаві підсудних. Не знаю, що буде далі. Будемо дивитися, тому що тут багато-багато різних нюансів, які мене не влаштовують. Я потерпіла взагалі, і масу людей не згідні з цим, як відбувається це правосуддя. І до ситуації скоро. 18 школярів з діагнозом зареєстровано у селі Горонда Мукачівського району. У більшості учнів легка форма перебігу кору. Всі вони перебувають на амбулаторному лікуванні. Одна ж учениця перебуває в Закарпатській обласній дитячій лікарні. Стан дитини задовільний. І за прогнозами лікарів, вже за день другий дівчинка буде готуватися до виписки. Тим часом у школі, де навчалися діти, карантин. Як реакція на дану ситуацію, відбулося засідання комісії ТЕБ та ЕНЕС, на якому було прийнято рішення призупинити навчальний процес у школі терміном спочатку на 14, а потім на 21 день, скажімо так, як буде розвиватися епідемічна ситуація. Зараз з'ясовуються всі обставини і триває епідростеження. За оперативними даними, з початку 2018 року в Закарпатській області зареєстровано 3107 випадків кору, з них 2513 випадків серед дитячого населення та 594 у дорослих. Моніторинг за перебігом епідемічної ситуації та медико-профілактичні заходи тривають. Протягом літніх місяців ситуація була спокійна, і якщо ми розпочинали літо
з реєстрацією 300 випадків, то в серпні ми зареєстрували тільки 90 випадків. Проте у зв'язку з тим, що розпочалася школа, садочок і, звичайно, діти почали більше контактувати, ми очікували, звичайно, що деяке збільшення, про що неоднократно ми повідомляли, що це іще не кінець, і про стабілізацію епідемічної ситуації ми зможемо казати тільки десь в жовтні, в листопаді, після того, як пройде хоча б пару інкубаційних періодів, і ми будемо знати, що нема заносу завезення інфекції в організовані колективи. Варто додати, єдиним методом профілактики від кору є щеплення. Відтак медики радять не зволікати, тим паче, що розпочався навчальний сезон. Попередити масові харчові отруєння намагаються представники Держпродспоживслужби. Це реакція на екологічну катастрофу у Криму у зв'язку з хімічними викидами в атмосферу кримського титану, що спричинило серйозні екологічні проблеми на території Каланчацького та Чаплинського районів Херсонської області. Фахівці наголошують, вживати херсонські овочі та фрукти небезпечно для здоров'я. А зі свого боку посилять контроль за обігом продуктів із цих районів, особливо на агропродовольчих ринках. Детальніше про превентивні заходи дивіться у сюжеті. Хімічні викиди в атмосферу заводу «Кримський титан» спричинили екологічні проблеми на Херсонщині. Найбільш негативного впливу зазнали території Каланчацького та Чаплинського районів, де вирощують сільгосппродукцію. Кавуни, потім помідори, це все по всій Україні розвозиться. І будемо говорити так, що на даний час виникла небезпека отруєння наших людей, тому що як було проведено дослідження у Херсонській області, дуже багато виявлено сульфідів. Але якщо вони виявили там, то вони передаються разом з продуктами харчування. Фахівці Держпродспоживслужби радять купляти овочі та фрукти у перевірених точках, у магазинах, на ринках, адже тут харчі контролюють щодо вмісту хімікатів. Вживати продукти, придбані на стихійних ринках чи при дорозі, небезпечно для здоров'я. Це не контрольовано, ніхто не знає, що. Покупець має право запитати, будь ласка, дайте мені цей сертифікат ветеринарний, де було провірено, чи оглянуто, чи взято на аналіз цієї машини, звідки ця машина. Якщо ця машина вже з Херсона, то вже подивитися, чи це з Чаплинського району. Якщо ж вирішили придбати неперевірені харчі, перед вживанням овочі та фрукти варто ретельно мити та зрізати шкірку. При ознаках отруєння одразу звертатися до сімейного лікаря. Варто зауважити, що небезпечні і консервації, адже сульфіди не зникають після термообробки. Представники Держпродспоживслужби з свого боку посилили контроль за обігом харчових продуктів тваринного та рослинного походження, особливо на продовольчих ринках та у освітніх закладах. Щоб ми могли краще контролювати продукцію, там сроки годності, щоб запобігти отруєнню. Відділ займається реєстрацією потужностей операторів ринку, які торгують харчовою продукцією, ресторани, кафе, магазини, готелі. Безкоштовно вони вносять на відповідному бланку пару хвилин. Раз у рік проводиться перевірка для того, щоб перевіряти якість продукції, що поступає до споживачів. А тих, хто не зареєстрований, перевірка буде проводитись непланово і набагато частіше. А хто не бажає реєструватися, будуть накладатися штрафи. Якщо приватний підприємець, який займається переробкою чи продажем харчових продуктів, не зареєстрований у Державному реєстрі потужностей операторів ринку, штраф від 8 до 15 мінімальних зарплат, а юридичні особи сплатять від 22 до 32 мінімальних зарплат. Хуцькі депутати розглянули низку бюджетних питань на черговому 6-му засіданні 8-ї сесії міської ради, а також прийняли ряд рішень, пов'язаних з врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Вікторія Василенець знає більше. Перед початком сесії оголосили про проведення в Хусті у перші вихідні жовтня відкритого Кубку Закарпатської області з кікбоксингу YSKA серед дітей, юнаків та дорослих. Після перейшли до інформування про систему голосування, зокрема, що стосувалося внесених до неї змін. Так, зрештою, 27 зареєстрованих обранців і почали роботу за новою системою голосування. Порядок денний стартував із бюджетних питань. За підсумками останнього місяці до міського бюджету надійшло на планове доходи 4 мільйони 550 тисяч гривень.
а також фінансується з обласного бюджету 1 290 000. Розподіл цих додаткових коштів, а також буде розподіл по об'єктам поданого у проєкті рішення. Ми виконали план і ми мали для розподілу вільних лишків 4,5 мільйона. Багато це чи мало, я би сказав, це дуже-дуже мало для міста Куста. Адже на сьогоднішній день у нас вже заборгованість по нашим капіталовкладенням, по капітальному ремонту складає приблизно, десь, грубо кажучи, 25 мільйонів. Ну, зараз йде активна продаж землі через аукціон. Це порядка 4-5 мільйонів ми отримаємо в бюджет міста. І я дуже надіюся і планую, що до кінця року ми зможемо всі наші борги, так би мовити, закрити. Депутати внесли зміни й до окремих міських програм, а це, що стосується доріг та їхнього ремонту, підтримки комунальних підприємств, розвитку фізкультури та спорту. Окрім того, затвердили кілька нових, після чого ухвалили низку рішень, пов'язаних із врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Найбільше обговорювали питання, що стосувалося надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо земельної ділянки в місті Хуст окремим приватникам. Здебільшого депутати цікавилися новими інвесторами та їхньою реєстрацією, аби місто мало максимум користі. Я думаю, у них справедливо виникло запитання, щоб вони зареєструвалися в місті Хусті і щоб прибуток, який вони будуть отримувати вже після того, як сонячні батареї запрацюють, щоб йшли у бюджет міста. Я з ними тут повністю солідарний, я їх тут підтримую. І на другому засіданні, коли ми вже будемо кінцево приймати рішення, чи не приймати по довгу оренду, ми їх запросимо і ми їх зобов'яжемо умова оренди для того, щоб вони реєструвалися у нас. Хоча, згідно діючого законодавства, інвестор може мати право і має бути зареєстрований, де він хоче. Питання стосувалися явних прорахунків прибутку. Чому саме 49 років? Чи прораховували ви, яка буде вигода від цього місту? Скільки місто в місяць, рік отримує в результаті такої оренди, оренди плани? Перш за все, ми тут провели, зробили все детальне планування. Це детальне планування зайняло у нас, мабуть, десь до року часу. Перед тим був розроблений генеральний план забудови міста Хуст, який також 4 роки розроблявся Львівським науково-дослідним інститутом, і де ці території, які сьогодні ми надали дозвіл, поки що тільки на розробку проєкту, ще ні договору оренди, нічого немає. Це тільки перший крок для інвестора, якому ми хочемо показати, що ми відкриті, ми хочемо з ним працювати. Тож проведення бізнесу на виділеній землі поки не йдеться. Встановлення сонячних батарей на перспективу від цього місто буде у виграші. Якщо цей проект буде здійснений, то для міста Хуста ми підрахували, що порядка в рік ми будемо отримувати до 9 мільйонів гривень податку з доходу фізичних осіб. Також ми будемо мати 2 мільйона оренда за земельні ділянки, за 3 земельні ділянки. Буде створено для чоловік 60-70 робочих місць, і ми зможемо користуватися цією енергією для наших комунальних підприємств, для наших шкіл-садиків по дешевому тарифу. У результаті проект рішення більшість депутатів підтримали, а пропозиції окремих перенести його розгляд, до речі, вже вдруге, відхилено. Насамкінець обранці присвоїли звання почесний громадянин Хуста ще двом хустянам та надали матеріальну допомогу тим, хто цього потребує за станом здоров'я. Бюджет 2019 – документ, який визначатиме, як житимуть українці, вже розробили в уряді. Найбільше коштів заклали на освіту, адже реформу розпочали у вересні цього року і треба розвивати нову українську школу. Хоч на оборону заклали і не менше, проте не суттєво, адже Україна продовжує відбиватися від російської агресії. А ось медицина на третьому місці. Наступного року на безпеку та оборону уряд планує виділити 209,5 мільярдів гривень. Минулого року було майже 165,5 мільярдів. Понад половина цих коштів піде на грошове забезпечення військових. Ще більше у планах на розвиток освіти – 242 мільярди гривень, що майже на 13% більше, ніж цього року – 217,5 мільярдів. На охорону здоров'я уряд виділить 92,5 мільярди. Це також більше, ніж минулоріч.
Прожитковий мінімум в Україні до кінця 2019 року має зрости на 250 гривень, згідно з проєктом держбюджету. З 1 грудня 2019 року він становитиме 2027 гривень. Зараз розмір прожиткового мінімуму становить 1777 гривень. З 1 грудня він має зрости до 1853 гривень. Зауважимо, що у зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму наступного року зростатиме і пенсія для деяких категорій. Тих, хто отримує мінімальну пенсію соціальних пенсіонерів, які не мають мінімально необхідного стажу роботи для нарахування пенсії, і тих, хто отримує понад 10 прожиткових мінімумів. Перехід від кланово-олігархічного устрою до соціальної ринкової економіки, відмова від сировинного типу розвитку заради інноваційного, залучення до управління державою інтелектуалів і підприємців – це завдання нового економічного курсу, який сьогодні презентувала Юлія Тимошенко разом із провідними фахівцями. Соціальна ринкова економіка, на думку Юлії Тимошенко, має створити рівні для всіх правила та чесну конкуренцію, знищити монополії, стимулювати розвиток малих форм підприємництва та забезпечити соціальні гарантії для кожного громадянина. Як зазначила Юлія Тимошенко, усі попередні спроби змінити країну, 49 стратегій та 144 реформи були провальними. За фактом нанесення тілесних ушкоджень працівнику правоохоронного органу у приміщенні прокуратури Закарпатської області розпочати кримінальне провадження. 20 вересня 2018 року за фактом умисного заподіяння закарпатцям тілесних ушкоджень працівнику правоохоронного органу у приміщенні прокуратури Закарпатської області Ужгородським відділом поліції ГУНП в Закарпатській області внесені відомості до ЄРДР та розпочати кримінальне провадження за частиною 2 статті 345. Як наразі встановлено, близько 16 години 20 вересня закарпатець, намагаючись пошкодити встановлену систему пропускного режиму до адміністративної будівлі прокуратури Закарпатської області, умисно заподіяв працівникові правоохоронного органу тілесні ушкодження у зв'язку з виконанням цим працівником своїх службових обов'язків. Досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні здійснює слідчий відділ управління СБУ в Закарпатській області під процесуальним керівництвом прокуратури області. В Ужгороді патрульні шукають винуватця ДТП, який втік з місця пригоди. 14 вересня близько 1 години на перехресті вулиць Митна-Собранецька сталася автопригода, один із учасників якої покинув місце події. Патрульні роблять усе можливе, щоб знайти винуватця, водія авто Lexus LS460 і просять усіх, кому відома будь-яка інформація з цього приводу або місце знаходження транспортного засобу, повідомити їм. Чи дозволять українцям їздити без прав? Депутати хочуть спростити керування транспортним засобом шляхом скасування вимоги для громадян України мати посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб та страховий поліс. Проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо спрощення керування транспортними засобами номер 9105 розглядається у Верховній Раді. Ідентифікація водія поліцейським має здійснюватися на підставі усної інформації про нього. Для цього водій повинен чітко та зрозуміло назвати своє прізвище, ім'я по батькові, повну дату народження та або номер договору страхування для перевірки поліцейським даних з відповідної бази. У разі, якщо водій цього не зробить, його очікує штраф у розмірі 425 гривень. А якщо поліцейський буде не в змозі встановити особу, зокрема через нечітку або незрозумілу мову, водія можна затримати, провести особистий огляд, включно із речами та документами, тимчасово затримати його транспортний засіб або відсторонити водія від керування транспортним засобом. Тячівська ОТГ – перша за виконанням місцевих бюджетів у групі об'єднаних територіальних громад із найбільшою чисельністю населення. Оприлюднено аналіз бюджетів 665 ОТГ за перше півріччя 2018 року, проведений експертами групи фінансового моніторингу Центрального офісу реформ при Мінрегіоні. Аналіз був здійснений на основі 4 показників, які характеризують фінансові аспекти діяльності об'єднаних територіальних громад. Власні доходи на одного жителя, динаміка надходжень місцевих податків і зборів у 2018 році порівняно з 2017-м, рівень дотаційності бюджетів, питома вага видатків на утримання апарату управління у фінансових ресурсах ОТГ. За результатами здійсненого аналізу, першу позицію в загальному рейтингу за всіма 4 показниками у групі ОТГ з найбільшою чисельністю населення зайняла Тячівська ОТГ. Власні доходи на одного жителя за перше півріччя 2018 року склали 2359 гривень. За цим показником Тячівська ОТГ зайняла 9 місце в групі. За відповідний період минулого року власні доходи на одного жителя становили 1965 гривень 90 копійок, тобто спостерігається зростання на 20%.
Після голосування за президентські зміни до основного закону щодо стратегічного курсу держави, вступу України до НАТО і ЄС, парламент проголосував за включення до порядку денного не менш важливих змін. Вони стосувалися питання власності на українську землю. Їхній автор Олег Ляшко запропонував писати до статті 41 Конституції України, що основою аграрного устрою є фермерські господарства. Наразі їх має розглядати Конституційний суд, після чого остаточно затвердити Верховна Рада. Хто господар на українській землі? Кому вона належатиме? Кого годуватиме наша українська земля? Як Саудівській Аравії, чи Еміратам Господь дав нафту, так українцям Господь дав землю. Але нафта сьогодні є, завтра немає. А при правильному підході до господарювання, при відновленні тваринництва, при підтримці соціальної сфери на селі, при державній політиці дотування українського фермера, створення для нього умов, українська земля вічно, назавжди годуватиме український народ. Саме тому ми пропонуємо сьогодні, проголосувавши зміни до Конституції, визначивши, що господарем на українській землі є український фермер, український селянин, це ми фактично забиваємо осиновий кілок у груди транснаціональних глитаїв, які хочуть забрати в українського селянина землю. Коли в Конституції буде прописано, хто господар на українській землі, що господарем є український селянин. Ні одна влада не зможе обійти цю норму. Ми зробимо цю підтримку. Ми дамо селянам дотації на утримання корів. Ми доб'ємося прийняття в парламенті антирейдерського закону, щоб у фермерів, селян не віджимали землю, не віджимали майно. Ми доб'ємося повернення спецрежиму оподаткування ПДВ, щоб в автоматичному режимі сільгоспвиробники отримали підтримку і не треба було розносити хабарі чи модани грошей, щоб отримати підтримку від держави. Але ключ до всього – власність на землю. Зміни до Конституції, які ми пропонуємо, зроблять господарем українця на рідній землі. В Ужгороді журналістам презентували чергове дослідження громадянської мережі «Опора». Цього разу воно стосувалось комунікації парламентських партій із закарпатськими виборцями через інтернет. Часові рамки дослідження – 8 місяців поточного року. Які ж партії найактивніші у всесвітній мережі – у матеріалі наших журналістів. Дослідження громадянською мережею «Опора» щодо комунікації парламентських партій з закарпатськими виборцями через мережу інтернет проводилось вперше. За основу взяли сторінки обласних організацій соціальні мережі Facebook. Розпочали презентацію з Народного фронту. Тут лідеруючу позицію у новинах зайняв представник політичної сили в парламенті від Закарпаття Валерій Лунченко. Найбільше новини присвячені Валерію Лунченку. Це 10 із 23 новин стосується безпосередньо народного депутата. Перепости сторінки партії займають лише дві новини і відповідно 5 новин безпосередньо про лідера партії Арсенія Яценюка. Загалом новини охоплюються український масштаб, тобто позиція політичних партій та їх лідерів щодо тих чи інших питань. Однак є також місцеві новини, в яких перші займають «Самопоміч» та «Батьківщина». Ще однією відмінністю, на яку звернули увагу дослідники, це абсолютно різні підходи до джерел наповнення інформації. Робота місцевих організацій на цих сторінках вона представлена абсолютно по-різному. Партії по-різному висвітлюють безпосередню інформацію про своїх лідерів на сторінках. Так само підходи відрізняються. Є структури, які більш зосереджені на діяльності місцевих організацій, і є структури, які основним своїм завданням бачать показати позицію лідера політичної сили. Єдина партія, яку аналізували не останні 8 місяців, а через технічні проблеми трохи більше двох, стала Радикальна партія. Однак саме вона, враховуючи період дослідження, набрала найбільшу кількість виданих новин, саме 210. Більшість із них стосувались лідера партії Олега Ляшка. На другому місці розмістились місцеві новини. То за цей період тут кількість матеріалів більше, ніж в інших політичних сил фактично за весь час. Чесно кажучи, на сторінці публікується все від виступів лідера політичної партії і спікерів у Верховній Раді до всіх візитів, особистих думок і так далі. В цілому дослідники прийшли до висновку, що політичні сили не надто активно використовують інтернет-мережу для комунікації з виборцем. Однак наголошують, списувати її з рахунків не потрібно. Адже саме соціальні мережі відіграли вирішальну роль у процесі становлення Революції Гідності.
Купити валюту в Україні невдовзі можна буде онлайн. Національний банк оприлюднив проєкт структури валютного регулювання, яке набуде чинності 7 лютого 2019 року разом з введенням в дію закону про валюту та валютні операції. Відповідно до закону про валюту та валютні операції, ряд кроків щодо лібералізації валютного регулювання будуть зроблені відразу після початку дії закону. По-перше, граничний термін здійснення розрахунків за експортно-імпортними контрактами буде розширено до 365 днів. Зараз він становить 180 днів. По-друге, буде скасований валютний нагляд для експортно-імпортних операцій на суму до 150 тисяч гривень. По-третє, індивідуальні валютні ліцензії будуть скасовані. Замість них з'явиться система електронних лімітів. З усіма змінами можна ознайомитися на сайті НБУ. В Ужгороді відбулося засідання вченої ради УЖНУ, в ході якого було розглянуто результати вступної кампанії та реалізацію концепції профорієнтаційної роботи. В УЖНУ на бюджет нині зараховано 1767 вступників, на контракт – 2081. Зарахування триває. Відповідальний секретар приймальної комісії Петро Горват підсумував, що цьогорічну вступну кампанію можна назвати успішною. Більшість зарахованих вступників – це жителі Закарпатської області, проте приємно зазначити, що цьогорічними студентами УЖНУ стали представники всіх областей України. Зима не за горами, а це означає, що вже час подумати про те, чим обігрівати свої оселі у холодну пору року. Жителі Воловеччини традиційно використовують для цього деревину. А це значить, час подумати про заготівлю дрів. У цьому їм допомагає Воловецький держлісгосп. На підприємстві вони можуть випасти потрібну кількість деревини, а згодом і отримати товар у лісі. Ця машина з дровами поїде в обійстя пані Наталі. Зима вже на носі, то жінка вирішила запастись твердим паливом. Сьогодні вирішила взяти собі декілька кубиків дров для зимівлі. Котел на дровах, тому ми змушені опалюватися тільки деревиною. Я звернулася до лісгоспу, виписали мені наряд, відповідно, сьогодні сказали, щоб прийти, наняти собі грузчиків, машину. Випуску та видачу лісопродукції лісівники проводять відповідно до встановлених норм та вимог електронного обліку деревини. Роздруковуємо документ, який засвідчує легальність даної деревини. Цей документ, один екземпляр подається на лісництво для ведення обліку, другий екземпляр дається вантажоодержувачу, який засвідчує, що його деревина легальна і дійсно відповідає кількості, яку він оплатив. Третій документ отримує водій для транспортування цієї деревини. Потім ставляться печатки, спеціальна печатка, яка засвідчує, що деревина реалізована для населення. І печатка, яка засвідчує FSA-сертифікат. У печатці для населення ставиться дата, якого дня було відправлено деревину вантажоодержувачу. Обов'язкові і підписи контролера, водія та вантажоотримувача. Обігрівають свої оселі дровами жителі Воловеччини з діда-прадіда. Газ задоволення не з дешевих, та далеко не всі села району газифіковані. Тож заготівлю деревини місцеві починають ще влітку, кажуть у Воловецькому лісгоспі. Саме це підприємство забезпечує населення дровами. Тут проходить заготівля лісопродукцію на вибірково-санітарних рубках. В основному це дрова для забезпечення населення Волівця, Верхній Воріт, Гукливої, дровами. На одній лісоцівці маємо 260 кубів ліквідної деревини, на другій лісоцівці теж саме 275 ліквідної деревини. Один кубік дров коштує 450 гривень. Під санітарну рубку підпадають лише хворі та пошкоджені дерева. Дерево, бук видно, має ядрову гниль, більше дві третіх, вже дров'яник, тут немає, бачите, нерівного ствола, 2,5 метра. Це все підходить сугубо під дров'яник. Щоб вберегти здоровий ліс від чорних лісорубів, лісівники проводять рейди по виявленню порушників. А штраф за зрубане дерево немалий. Збитки вираховуються від діаметру зрубаного дерева.
І відповідно, чим більше діаметр дерева, тим більше нарахування цих збитків. Відповідно, від діаметру зростає дерево діаметром 40 см, буде оцінено десь приблизно під 15 тисяч гривень штрафних санкцій. Лісівники кажуть, якщо до лісу ставитись з повагою, він віддячить теплом і затишком і буде приносити користь і майбутнім поколінням. Впродовж трьох днів в Ужгороді проходитиме третій міжнародний молодіжний фестиваль «Beauty Around Me». З 20 до 22 вересня на Закарпаття завітає молодь із 7 країн світу. Загалом організатори очікують на 90 учасників, які представлять свої країни, а також дізнаються, чим живе срібна земля. Детальніше про програму заходу в матеріалі наших журналістів. З 20 по 22 вересня Ужгород перетвориться на багатонаціональне місто, адже саме в обласному центрі Закарпаття відбудеться третій міжнародний молодіжний фестиваль «Beauty Around Me». Цього року його учасниками стануть студентська молодь із 7 країн світу, а також ряду областей України. Цього року у фестивалі беруть участь Словаччина, Угорщина, США, Індія, ну, звичайно, представники різних областей України, представники країн африканського континенту, це буде Нігерія, Лівія, можливо, Зімбабве і Вірменія. Гасло фестивалю «Єдині в розмаїтті», спрямований познайомити людей з різних країн та континентів. Як зазначили організатори, перші два дні учасників ознайомлюватимуть із Закарпаттям. Третій день стане відкритим для всіх. На площі Театральній кожна країна представлятиме свою культуру та традиції. Представники цих країн зможуть показати вам свою культуру, свої традиції, свою кухню. Тобто навіть в минулому році ми всі мали можливість приміряти їхній одяг. І це так прекрасно, оскільки я сарі одягла на вишиванку і, чесно, виглядало супер. Багато учасників вже знайомі з Україною, зокрема Індію та країни африканського континенту, представлять студенти, які навчаються в УЖНУ. Так само делегацію із США представлятимуть волонтери Корпусу миру, які працюють в Україні. Це всі новини на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Тихе полювання, початок грибного сезону, пам'яті Михайла Данканича, футбольний турнір. Це всі новини на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою і приємних вихідних. На все добре.